Майже 40 загиблих і серед них 7 дітей. В Ірані зазнав катастрофи пасажирський літак. Українців серед жертв немає, повідомили у вітчизняному МЗС. За попередніми даними, 9 людей вижили. Аварія сталася в житловому районі Тегерана неподалік аеропорту. Лайнер прямував зі столиці до міста Табас. Ймовірна причина катастрофи – проблеми з двигуном. Очевидці кажуть, після зльоту він загорівся, а потім у повітрі розпався на шматки. Виконував рейс невеликий лайнер «Іран-141», спроєктований на базі українського «Ан-140». У 2000-му Іран купив в Україні ліцензію на виробництво «Анів». Пізніше на його основі почали будувати власні літаки. Останнім часом в Ірані сталося кілька авіакатастроф. Експерти називають причини – старий авіапарк і погане обслуговування машин.